У Свято-Георгіївському храмі, що в Хмельницькому, відспівують загиблого 48-річного воїна Олександра Токового. Чоловік родом з Дніпропетровщини, жив і працював у Хмельницькому. На захист України став у січні цього року. Загинув 22 серпня при виконанні бойового завдання на Запорізькому напрямку. Розповів товариш загиблого, клірик Хмельницької єпархії, протоієрей Миколай. Мені довелося з ним багато років працювати, коли я ще не був священником. Разом ми пліч-о-пліч на одній роботі працювали. І знаю я його, звичайно, як добру, чуйну, таку порядну людину. До служби на фронті Олександр Токовий працював дефектоскопістом. Робив експертні обстеження об'єктів підвищеної небезпеки. 10 років пропрацювала із ним на одному підприємстві Юлія Бударецька. Кожного ранку, як то кажеться, починали день, вечором прощалися. Олександр, він взагалі був дуже чудовою людиною, такою світлою, доброю, щирою. Він завжди мав гарний настрій, підтримував друзів, спілкувався відкрито. За словами Юлії Бударецької, колектив Олександра не вірив у його загибель. Мали якусь надію таку, хоча б трішечки, що, ну, можливо, там документи не ті знайшли, щось перепутали, ще щось. Ну, до останнього, навіть до сьогоднішнього дня. Це дійсно втрата така важка, тому що людина була дуже хороша. У загиблого Олександра Токового, розповів його товариш Миколай, залишилися син, дружина і батьки. Поховали воїна на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.